один, 38-2-1. Тиша. Почали. Спецпризначенці викривають підпільне казино і затримують злодіїв. Це один з епізодів нового детективного серіалу «Дрон». У серіалі буде три лінії. Перша – це детективна історія. Друга – це взаємини між головними героями, де кожен рухається кар'єрними сходами. У кожного свій характер, свої цілі. Також буде третя лінія. Будуть курйозні побутові ситуації, які зустрічаються в повсякденному житті. Це серіал про наш час, про те, що відбувається в нашій країні, про те, як кожен з нас намагається зберегти людські стосунки, дружбу та любов. Кожна серія – новий виклик для головних героїв. Колегам-правоохоронцям доведеться розплутувати хитро-мудрі злочини, демонструючи справжню майстерність детективів. Максим Самчик грає оперативника на ім'я Лесь. Каже, серіал «Дрон» неодмінно запам'ятається глядачам. Багато причин, чому цей серіал може бути цікавим. Я так своїми словами, знаєте, вам скажу. По-перше, розслідування. Багато розслідувань заплутаних. По-друге, може бути і життєві ситуації, які будуть, знаєте, повчальними для глядачів. От. Також любов, куди ж без неї, буде романтична історія. Наприклад, мого героя безпосередньо буде любовна лінія, але з ким саме, то ви вже дочекаєтесь прем'єри і там побачите. Актори розповідають, на знімальному майданчику постійно імпровізують. Від цього сценарій часто поповнюється новими сценами. Я кажу, Макс, тебе такий класний голос, там низький, такий бархатний, мені так подобається, слухай, у тебе що, тенор? Він каже, ні, баритон. А кажу, а в мене тенор. Слухай, напевно, ми б з тобою дуже класно разом були в дуеті. А ну-ка, і я починаю затягувати пісню, по-моєму, ніч яку місячну, і він підхоплює мене, це чує режисер, типу, хлопці, о, як ви класно співаєте, типу, треба це кудись ставити. 7-11-1-1. А це вже зйомки іншої сцени. Оперативники навідуються додому до матері загиблого, аби зібрати докази злочину. Ой, Боже, синочку мій. Іноді за день знімальна група змінює кілька локацій. Відповідно, роботи більше у декораторів, костюмерів та гримерів. Проте ніхто не скаржиться. Художник-гример Олена Дубина розповідає, серіал «Дрон» – це сучасне багатосерійне кіно про реальне життя. А отже, і картинка має бути максимально правдоподібною. У нас хлопці без гриму, без нічого. Вони натуральні по природі. Картинка, щоб була натуральна, гарна. Тому практично нічого не робимо. Але у нас бувають спецефекти, бувають шрамчики, бороди клеїмо. Ну, таке. Це пастіж називається. Він клеїться, коли це потрібно. Творці серіалу охоче розповідають про тонкощі кіновиробництва. А ось хто виконує головну роль того самого вартового порядку за позивним «Дрон», наразі тримають у таємниці. Це наш дуже, дуже розумний, дуже кмітливий, дуже спостережливий співробітник нашого відділку, я вам так скажу, так. І ми без нього нікуди. Він замічає абсолютно все. Тобто він на 10 кроків вперед. Усі ми розуміємо, і що таке дрон, і як він виглядає. І нехай збережеться інтрига, як виглядає дрон саме в нашій історії. Старший лейтенант Самойленко. Ми неодмінно ще раз побуваємо на знімальному майданчику і розкажемо вам ще більше подробиць про створення детективної історії під назвою «Дрон». Прем'єра вже цього вересня на телеканалі НТН. Не пропустіть. 7-11-13-2-1. Тиша.